29 серпня – день вшанування пам'яті захисників України. Цей день сталася Іловайська трагедія, в якій загинуло біля тисячі українців, по неофіційним даним. Цей день в кіноконцертному комплексі вшанували пам'ять захисників, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Серед великого цього списку є і наші славучани. Це Олександр Уткін і Василь Білий. Вони загинули, захищаючи Донецьк. Смертельним для наших захисників цей зелений коридор пролягав через поля із соняшниками. Саме під ними сотні українців поклали в боротьбі з ворогом свої життя на вівтар свободи. Тож символом цього дня, сьогоднішнього дня, Дня пам'яті захисників України стала квітка, квітка сонях. Сонях – символ героїчного супротиву українців. Війна. Війна – це страшна трагедія, і зараз, яка панує на нашій квітучій землі України. Сьогодні вже 187-й день протистояння широкомасштабного військовому воєнному вторгненню. Наші воїни тримають, кажуть, землю, таки тримають широкий фронт. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний заявив про те, що у розв'язаній Росією війні загинуло приблизно 9 тисяч наших захисників України. І вшануємо хвилиною мовчання наших воїнів, які поклали своє життя за цілісність нашої держави, за незалежність. Вони віддали своє життя за Україну. Ще не вмерла в Україні ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Детальніше про цей день у новинах Славутича у середу.